Культурна спадщина Львівщини, перезавантаження. Детальніше про програму ревіталізації культурних пам'яток сьогодні поговоримо з координаторкою проєкту Наталією Войцівчук. Вітаю. Доброго вечора. Отож, які об'єкти реставруватимуть в межах проєкту «Культурна спадщина, перезавантаження»? Це 16 об'єктів. Це перших 16 об'єктів, які потрапили ще в список номінацій на велике будівництво в липні місяці, коли департамент відбирав. А пізніше вже з'явилося 24, і 8 було додано. Чому все-таки з'явилися два, верніше, цей проєкт «Культурна спадщина» з'явився паралельно з великим будівництвом? Він не з'явився паралельно, він з'явився як фактично старт початковий і намагання допомогти громадам і департамент в першу чергу розумів, що треба підготувати напрямки, тобто як дати нове життя об'єктам і з чим заходити на велике будівництво. Для того, коли в липні був сформований первинний список 16 об'єктів, а паралельно стартувала програма у культурно-українського фонду «Культура плюс», у нас виникла ідея все-таки попробувати на нього податися і як би зробити, напрацювати базу програми ревіталізації для цих 16 об'єктів. Ми розуміли, що «Культура плюс» стартане раніше, ніж стартане велике будівництво, і ми будемо мати змогу хоча б півроку випередити велике будівництво і підготувати об'єкти і громади до великого будівництва. Власне, що про які 16 об'єктів йдеться? Це є об'єкти національні, такі наймасштабніші, так? Ну, вони відбиралися з різних аспектів. По-перше, це об'єкти, які лежать на шляхах, тобто в добрій доступності. Раз, з іншої сторони, це об'єкти, які знаходяться на туристичних маршрутах, добре розкручених і відомих в нас на Львівщині. З іншої сторони, це ті об'єкти, які лежать в Карпатах. Ми дуже добре знаємо Карпати, всі їдуть туди відпочивати, але більше ми їх знаємо, Карпати, як рекреаційні, відпочинкові, тобто природа, гірськолижні курорти і санаторії, і відпочинкові. Але ми мало знаємо про культурну спадщину, яка є в Карпатах. Ми добре знаємо Тустань, але ми не знаємо багато інших об'єктів. І тому от якраз вибиралися об'єкти, які є близько від розкручених дестинацій, немає значення яких, чи це рекреація, чи це санаторій. І вони зможуть якби зайти в цю сферу і дати новий поштовх для розвитку громад, наприклад, які не мають там великих санаторій, великих міст, які на туризмі заробляють і на відпочинку. Тобто, власне, наскільки я розумію, це буде відновлення не лише якоїсь такої історичної культурної нашої спадщини, а й створення нових таких туристичних перлин. Не тільки. Відновлення завжди має мати якусь мету і має мати сталість і стратегування, що далі. Відновлювати, реставрація заради реставрації, ну, повірте, за 20-30 років з тих об'єктів буде те саме, що було зараз, а може і гірше. Тому нам завжди експерти, люди, які, чи департамент, який відповідає за ці об'єкти, тобто ми попробували всі разом підійти до того вже нарешті професійно, тому перезавантаження. Не просто реставрувати, а ще намагатися соціалізувати ці об'єкти і якось знайти шляхи комунікації з місцевими громадами, щоб вони розуміли, що вони мають в себе і наскільки це є економічно привабливо, туристично. Ну, тобто просто, щоб громади зрозуміли, що після реставрації цей об'єкт дасть для них поштовх для розвитку. Тобто чи такі власне, домінанти. Власне, якісь складнощі у спілкуванні в коннекті такому з громадами, ну, чи всі за? Це по-різному. Громади буде найскладніше, тому що для більшості громад це є об'єкти, які в них є, і, скажімо так, для них вони просто руїни, рештки, школа, ну, щоби каземати, наприклад, як Бродах чи щось інше. В першу чергу ми зараз спілкуємося з експертами, які з культурними операторами, пам'яткоохоронцями, людьми, які творять культурне середовище в нас тут в регіоні, для того, як вони це бачать, туроператорами. Наступний етап якраз от зараз буде започаткований, бо це Інститут стратегії культури займається цим. Це розмова з громадами, їхнє бачення. І тоді, коли ми отримаємо думки різних середовищ, ми будемо розуміти, як знайти щось, тобто синкретизувати те все і дати людям те, що буде цікаво всім – туроператорам, культурним менеджерам, громадам і, з іншої сторони, що буде найважливіше для пам'ятки. А для пам'ятки – це її зберегти, тому що вона дійшла до нас від наших предків і треба її передати нащадкам і максимально передати в автентичному стані. Давайте якось опишемо, окреслимо так алгоритм дій на конкретному прикладі для того, щоб зрозуміти, як буде це все відбуватися. Припустимо, беремо один з об'єктів. Ну, можемо взяти об'єкт, за який я відповідаю, який є вже трошечки, якби, пройшов певний етап, і він тут більше є маркером і пілотним проєктом, тобто ми на нього трохи рівнялися. Це
Городище літописного міста Звенигород, роботи над яким почалися вже майже 3 роки назад. І станом на сьогодні ми вже маємо цю програму ревіталізації. Тобто, що там зробили, які рішення станом прийняли? Станом на сьогодні ми маємо розуміння того, який має, по-перше, якою має бути ця дестинація. Є створений заповідник, є створена проектно-кошторисна документація і взагалі програма його подальшого розвитку і стратегії, яким має бути ця локація вже в юридичній інституції, яка є заповідником в Львівській обласній раді. Тож, все-таки, які дії провели, як співпрацювали з громадою? З громадами ми почали співпрацювати ще 3 роки назад, і скажу, це є тяжкий шлях, але станом на сьогодні в нас є порозуміння з громадами, що це є унікальний об'єкт, що його треба зберігати. І повірте, відношення людей змінилося, але це так тільки перші кроки. Я думаю, що пройде ще добрих кілька років, коли люди побачать, що обличчя їхнього селища змінюється, а центральна частина селища – це і є Князівська столиця. І тільки тоді вони будуть більш відкритіші, будуть більше захищати то, що їм для них, що дало їм нове життя громаді самій, тобто самому селу, яке є зараз. Чи за цей період, так, коли розглядали 16 цих пам'яток, виникали труднощі з громадами, так? Що вони вважали, що їм не потрібно цю руїну реставрувати. Ну, вони не зацікавлені сьогодні в цьому. Ще немає, тому що ще немає, якби тільки є розуміння того, що ці об'єкти відібрані. І скажу вам щиро, не у всіх громад є розуміння, от вони відібрані і що далі. І от зараз якраз ми зараз в процесі, особисто ми по культурі плюс і департамент в процесі того, щоб якби налагодити цей механізм і зрозуміти, які громади вже зараз готові, розуміють, що це є шанс для цього пам'ятки і їх для громади. А якщо ті громади, які ще цього не розуміють, то як їх швидко мобілізувати і підготувати? Повірте, що на старті буде може 24, але до фінішу всі не дійдуть, і це зрозуміло. Але все, що ми напрацюємо в роботі разом з ними і з експертами, ми можемо потім то використовувати. Ну, повірте, що велике будівництво – це не єдиний проєкт, який буде реалізовуватися. Ви зауважили, що основний ключовий акцент будете робити на тих пам'ятках, які розташовані у Карпатах, так? Ні, не тільки. Ну, такий, який, це один з таких туристичних перлин. Один з напрямків, один з векторів. Добра частина Львівщини – це є Карпати. Що там будете робити? Ну, там туди війшли, наприклад, ми знаємо чудове містечко Сколе, яке є фактично воротами до Карпат. Ми маємо навколо Славське, Плай, дуже багато гірськорижних курортів, туристичних баз відпочинку. Ми маємо Тустань унікальний, тобто пам'ятка і заповідник, який вже існує понад 10 років і досить добре культурна і розкручена дестинація. І з іншої сторони, ми знаємо, що в Сколе є палац Гредлів, дуже цікавий. Хтось заїжджав, хтось не заїжджав. Донедавна це була школа, це є пам'ятка місцевого значення, але не так давно цей об'єкт став переданий в користування в природньому парку Сколівські Біскиди. І от якраз вони планують там, тобто є ідея бачення, а ми якраз хочемо допомогти їм і якби дати можливості як професіонали і так само поспілкуватися ще з Сколівською громадою, як це можна все, їхнє бачення, бачення громади і бачення експертного середовища, щоб поєднати і зробити там, наприклад, якусь, вони хочуть, планують там адміністрацію, туристично-інформаційний центр, приміщення, які можна зробити конференц-зали, різні заходи, мають дуже цікавий парк ландшафтний. Його можна, бо це палац Гредлів, це був мисливський палац, це були такі більше полювання, лови, полювання, якби, ну, можна пробувати на тому обіграти, можна музей зробити, враховуючи, що це є природні парки, і якби йти в напрямку. З тих 16 об'єктів, так, який, на вашу думку, є найбільш рентабельний в плані туристичного бізнесу, найбільш привабливим стане для туристів? Я вам скажу одну просту річ. З мого досвіду, а я за кордоном часто буваю, і, можна сказати, останні роки була більше, немає нерентабельних. Є стратегія і розуміння, як їх розкрутити, як знайти їхню унікальність і інноваційність. І не буває нерентабельних. Ну, просто культурні спадщини, що значить нерентабельні? Це, звичайно, так дуже говорити цинічно і крамольно, але вона не може бути нерентабельна. Просто їй треба дати її обличчя. Нове життя. Нове життя і унікальність. І тоді вона стає цікава, бо нерентабельних немає. Тобто, то навіть не термін, який, я рахую, варто вживати до культурної спадщини. Щодо старовинних замків, так? Це досить цікаві такі локації, на Львівщині маємо їх чимало. Які там заходи плануєте проводити? Старозамки, це якраз ми
з тих 16 об'єктів є тільки Свірський замок, але він достатньо відомий. Тут питання просто, як підсилити те, що вже напрацьовано, і це спілка архітекторів Львівська і Порухівня, яку всі знають, вони багато для того напрацювали, в них є своє бачення. Тут просто тільки якби дати тому, як я кажу, оконтурити то все і подати правильно до великої, тобто подати цей проект, що вони, я думаю, успішно справляться, тому що Порухівня є в проєкті «Культура плюс», тому це якби разом все мобілізується. І це, ну, не скажу найпростіше, але хоча б є розуміння, бачення і шлях. А якась інноваційність, так? Тобто, які ідеї щодо Свірського замку? Ну, ідеї зараз, ідеї є багато, просто єдине, що про це можна говорити десь за місяць-два, щоб розуміти, як фахове середовище. Ідеї багато від мистецької резиденції, від відновлення, там, ну, колись це була там спілка, планувала зробити якби літню резиденцію, ну, але це багато є питань, це більше до тих, хто буде тим займатися в нас в проєкті, а це до Богдана Гоя, наприклад, і до спілки архітекторів Львівської, яка є в Порухівній зараз. Працює якраз над цим. Коли плануєте розпочати, коли планується розпочати роботи, так і власне, коли будемо мати вже перші результати якісь оновлених пам'яток? Роботи розпочалися ще в листопаді, тобто фактично ми на сьогодні вже на етапі формування думок і аналізу думок експертів. Якраз напрацьовується база і запускається в лютому вихід до громад, як я то кажу, і найскладніший етап, і найвідповідальніший – це розмова з громадами, їхнє бачення, сподівання і взагалі розуміння цих об'єктів. І, тобто, як вони не просто розуміють, що вони, як вони їх сприймають, бо чи знають, чи їм байдуже, чи не байдуже. Ну, бо всяке буває, в більшості громад, якщо не знають, то їм байдуже. Ось. І наступний етап літом – це вже якраз буде часткова презентація того, що ми зробимо. Ну і десь так серпень-вересень будемо пробувати це показати як загальною програмою, все, що ми напрацювали і зробили. Паралельно ми вже будемо, думаю, знати на літо, які об'єкти реально потрапили до великого будівництва, які ні, і що зрештою. А решті, то я думаю, що це просто з етапів, вони будуть бачити розуміння, будуть мати стратегію і програму ревіталізації, тобто як дати нове життя об'єкту. І повірте, тоді набагато легше говорити, шукати програми, гранти для того, щоб йти далі з тими об'єктами. Найгірше, коли ти не знаєш. Повірте, я цей шлях пройшла. Коли ти не розумієш, що ти маєш з тим зробити, то тоді ти не знаєш, де це шукати. Коли в тебе є розуміння, і що ти хочеш, прописано, і чітке по пунктах, і саме основне уявлення, скільки тобі для того треба коштів, то ти будеш розуміти, куди ти з тим можеш йти. Я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову. Нагадаю, нашим гостем сьогодні була координаторка проєкту «Культурна спадщина Львівщини. Перезавантаження» Наталія Войцещук. А ми зустрінемось вже завтра на телеканалі «Перший Західний». Будьте в темі і до зустрічі.